30 гравців із Києва, Харкова, Запоріжжя, Донецька та навіть Мінська приїхали до Полтави, щоб взяти участь у першому благодійному турнірі з класичної мафії. Організований спільно з Всеукраїнським благодійним фондом «Хелп Груп», який вже більше року опікується зіньківським інтернатом. Когда занялись благотворительностью, обзванивали детские дома, и вот попали в этот детский дом, приехали проведать, сразу поняли, что детишки эти нам понравились, будем помогать и сотрудничать с этим детским домом. Голова Полтавської МАФ-ліги Віталій Балу одразу погодився приєднатися до благодійної акції. Идея была давно, и мы играли с госпожой Марго, которая является соучредителем фонда Help Group. Она предложила сразу своим ребятам сделать такое мероприятие, а потом они пообсуждали и позвали нас на ужин, и, в общем, полноценно предложили нам это сделать. Мы не могли отказать. Учасники турніру скористалися можливістю не тільки гарно провести вихідні, а й допомогти дітям з обмеженими можливостями. Кожен із гравців зробив організаційний внесок у розмірі 400 гривень. Тільки услышав, сказав, я з вами і буду підтримувати, і буду допомагати збирати людей, буду допомагати розказувати, буду всячески допомагати, як тільки зможу. За грою спостерігали 9 вихованців школи-інтернату. Вони підготували для переможців призи – створені власноруч, малюнки, дошки, в'язані вироби. Ми на наступний рік плануємо зробити цей турнір більше, сподіваємося на 40 або на 50 чоловік, теж при підтримці федерації, і цей турнір вже війде в рейтинг федерації, тобто це вже більш почетно. Ми на минулих вихідних були в Харкові на турнірі, на звичайному, традиційному, і там хлопці теж зарядились цією ідеєю, дуже хочуть провести благотворительний турнір в Харкові і збираються провести в кінці року подібне мероприятие. Зібрані кошти, а це 8 тисяч гривень, в будинку-інтернаті планують витратити на реабілітаційне обладнання.